продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами говорити про найактуальніші новини, які стосуються як України, так і світу. Одразу хочу представити гостя цієї години у нашій студії. Це Валерій Димов, політолог. Я вас вітаю. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Отже, почнемо з наступної новини. Лідер руху нових сил Міхеїл Саакашвілі не братиме участі у допиті СБУ, оскільки повістку йому надали з порушеннями. Про це сьогодні під будівлею СБУ заявив адвокат Саакашвілі Руслан Чорнолуцький. Адвокат поточнив, що в одній повістці вказані дві слідчі дії – допит і отримання зразків для експертизи. Він вважає, що ці дії слідчі не мають права разом проходити. Також адвокат додав, що слідчий не вказав, які зразки будуть відбиратися для майбутньої експертизи у Саакашвілі. Хочеться з вами трошки цю новину обговорити, пане Валерію, стосовно взагалі дій Саакашвілі, стосовно його заяв постійних. Знаєте, чи можна це назвати відтягуванням справи? Чи взагалі, як ви вбачаєте ось ці ситуації, ці заяви Саакашвілі у реаліях, які от ми спостерігаємо вже не перший місяць? Дякую за запитання. Знаєте, коли починалася вся ця колотнеча навколо Саакашвілі, я казав, що на місці Порошенка я би не позбавляв його громадянства, а на місці Саакашвілі я виграв би наступні парламентські вибори. Тобто йдеться про те, знаєте, у Крилова басня «Рішили щуку в річці утопити». Тобто практично Міхеїл Саакашвілі, людина, яка була один серед тих, які критикують чинну владу. Неважливо бекграунд, неважливо, що починалося, що він був другим, йому давали громадянство, потім позбавляли. Я зараз не про це. Я про цей рік. У нас же зараз ми виходимо десь на якісь такі фінішні речі стосовно цього року, який минає. Так от, він був один серед інших. Він не мав права балотуватися на президента. Він був людиною, яка не має політичної партії, яка має розлужену якусь мережу. Зрештою, наші всі інші партії також є тільки просто політичними департаментами олігархічних кланів. Але зараз повернемося до Саакашвілі. І тут його позбавляють громадянства. Зрозуміло, що людина, яка має амбіції, статус, двічі він був президентом Грузії, зрозуміло, що у нього є серйозні амбіції, серйозні речі, які він ставить собі як за завдання, не може не використати такі можливості, аби стати першим серед рівних і... Пане Валерію, повернемось до цієї теми. У нас на прямому зв'язку Давид Сакварелідзе, член політради партії Рух нових сил, екс-заступник генпрокурора. Пане Давиде, я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Пане Давиде, до вас питання наступного характеру. Чому Саакашвілі не хоче йти на допит? Цікаво почути вашу позицію. Не, он пришел на допыт. Просто раз они затеяли весь этот фарс, прикрываясь государственными институтами, прокуратура, СБУ и так далее, тогда они должны также принимать во внимание юридические нюансы. Мы не дураки, у нас сильная юридическая команда, мы всю свою жизнь работали в юридической практике, поэтому мы не допустим и не позволим им хотя бы допускать ни малейшего юридического ляпсуса или там нюанса. От, да, Руслан Чорнолуцький, адвокат Саакашвілі, сказав, що повістку надали з порушеннями. Скажіть, от суто ваша думка, як ви гадаєте, прокурори, вони свідомо давали з порушеннями ці повістки? Ну, тому що насправді, от, посилаючись на слова пана Чорнолуцького, то це банальні помилки, ну, які неможливо було пропустити. Не, ну, вы знаете, не в интересах никого сегодня затягивать то дело, которое очень быстро развалится в суде. Особенно мы в этом не заинтересованы. Мы заинтересованы, чтобы соблюдали формальные элементы этой справы, потому что юридических и настоящих элементов в этом деле нет, они полностью отсутствуют. Но все формальные должны быть соблюдены. Поэтому очень, конечно, логичная позиция юристов и Руслана Чорнолуцкого, который заявил, что соблюдайте до конца формально хотя бы законы, мы будем с вами сотрудничать. Он не явился на допрос, он нигде не скрывается, хотя его тягают по всем возможным судам, которые существуют в Украине, начиная с высшего админсуда, заканчивая там ДМСом и так далее. Сегодня одновременно была справа по громадянству и наданию право на проживание Михаилу Саакашвили и все. То есть весь комплекс государственных репрессий, которые могут быть использованы против одного человека, они запущены. Параллельно мы видим, что освобождают реальных тетушек и убийц, имею в виду Крысина, и там
не углубляется, там не работает государственная машина, ничего не работает. А в нашу сторону, пожалуйста, там сегодня я тоже, например, мне тоже сказали, что мне добавляют еще одну статью, например, потому что, оказывается, ту статью, которую они мне вменили, что я избил якобы каких-то пограничников на Шагинях, то не работает, потому что провели экспертизу. Экспертиза сказала, что никого Давид не бил. И сейчас пытаются, значит, добавить, что я, значит, повлиял на представника правоохранительных органов. Как я мог повлиять? Гипноз, глазами там делаю, чем я занимался, я не знаю. Но до такого бреда и абсурда доведена, к сожалению, система, которая должна работать сегодня на государство, на общественные интересы, а не на Порошенко и на определенный клан, которых они защищают. Мне реально жалко этих ребят, потому что это большой крест на их карьере. Пане Давиде, Вся эта скажіть, энергия этих ребят используется абсолютно не в ту сторону. що надалі ви робитимете? Тобто, які подальші ваші дії, плани? Не, ну, главная идея – это продолжить бороться за правду, отстаивать свою позицию и не сдаваться, потому что все это часть нашей политической борьбы. Это же не простые дела, они же ниоткуда же не взялись. Это все часть. Этими делами защищается Петр Алексеевич Порошенко. Чи И відомо, пока проигрывает на всех флангах абсолютно. И морально проигрывает, и политически проигрывает, и юридически проигрывает. Поэтому этот год заканчивается большим проигрышем политическим и ментальным Порошенко. скажіть, будь ласка, чи відомо вже наступна дата судового засідання, допиту? Коли вже Саакашвілі з'явиться на наступний допит або судове засідання? Ну, когда вручат ему по закону, по процедуре, предусмотренной законом, все нужные документы, повестки, он явится, наверное, это уже вопрос к адвокату. Скажіть, наскільки ймовірне розгортання ситуації довкола екстрадиції пана Саакашвілі? Тому що от він, зокрема, якщо не помиляюсь, учора у пості у Фейсбуці про це згадав, що влада намагається якомога швидше це зробити. Наскільки ймовірне Ну, таке вы розгортання знаете, то, плану? что произошло уже и происходит каждый день, я не удивлюсь, конечно, еще одному беспределу. Все возможно, потому что страной сегодня управляет проигравший человек. Он проиграл и поддержку проиграл, и подвел людей, и проигрывает ежедневно. Поэтому в этой ситуации он, конечно, может допустить еще одну глобальную политическую ошибку и пойти на полный беспредел. По закону это невозможно. По закону человек, который не имеет гражданства, не может быть экстрадирован. Это раз. Второе, по которому ведется уголовное дело, из-за которого его хотят, наказать, да, мягко говоря. В этой ситуации по закону Украины ни депортация, ни экстрадиция невозможно. Это два. И третье, у него тимчасовый захист. У него временная защита от государства Украины, по которой также невозможно экстрадировать человека. Если они на это пойдут, это будет глобальное такое банальное похищение человека. Банальное похищение. И все, у кого там будут участвовать, там глава Киевского СБУ, Семочка или ХЛТ или кто-нибудь другой, они будут просто обычными преступниками, и их рано или поздно будут за это судить. Пане Давиде, останнє питання на наступний рік взагалі. Які плани у Руху нових сил пана Саакашвілі? Продолжим политическую борьбу. Она очень хорошо началась. Все больше и больше людей повлекаются в это движение, и будем добиваться быстрых изменений в стране, потому что мы считаем, что 7 лет опять ждать и терять не стоит. Это неправильно, это нелогично. И мы или сейчас должны вместе действовать, или просто разойтись и сказать, что у нас всех и у страны нет будущего. Мы верим, что у страны есть будущее, поэтому мы будем продолжать бороться. Мы не будем ждать, пока они будут досиживать еще 2 года, и потом на наворованные, досиженные деньги выиграют опять же или купят выборы, и потом 5 лет мы будем все негодовать, почему же мы сдались или не довели начатое до конца. Дякую вам дуже, Давиде. Давид Спасибо. Сакваралідзе був Дякую. на прямому зв'язку зі студією Дякую. телефоном, член політради партії Рух нових сил, екс-заступник генпрокурора. Отже, повертаємось до студії. Пане Валерію, почули відповіді ми від пана Сакваралідзе. Почули, що не хоче Саакашвілі ходити на допити, а там є реальні юридичні помилки. От ваша думка мені ще цікава. Ці помилки свідомо робили? Чи все ж таки реально є якийсь, я не знаю, чи можна прокурорів називати непрофесіоналами, чи я не знаю. Чому взагалі ми спостерігаємо такий розбір польотів, грубо кажучи? Я завершив першу свою відповідь на ваше запитання якраз і.
Так от я хотів продовжити, а пан Сакварелідзе просто проілюстрував те, що я хотів сказати на цій підставі, верніше, відповідаючи на ваше запитання. Тобто, грубо кажучи, є багато людей, які не задоволені владою, насамперед не задоволені імітацією боротьби з корупціями, і зрозуміло, що жоден політик, який не використовує незадоволення людей, аби не конвертувати це незадоволення в свою політичну підтримку, не має політичного майбутнього в будь-якій країні. Тобто, якщо 80% незадоволено, зрозуміло, що за ці 80% починається боротьба будь-якої країни. Чехія, дивіться, Румунія, останні події, подивіться ситуацію там в Молдові, в Ісландії, у Франції, де були звинувачені в корупційних діях кандидати в президенти, бо свою дружину влаштовували. Це скрізь так. І зрозуміло, що Михайло Саакашвілі, як людина, яка не має системної, практично якоїсь структури в Україні, ми ж не бачимо політичної підтримки всіх цих речей в регіонах. Так? Не працюють штаби, тому що їх немає за визначенням. Не працює районних, місних і інших осередків. Тому він використовує політичну риторику у той спосіб, який він вміє, виходячи на вулиці, бо він як риба в воді говорить з людьми. І всі ці речі, вони відбуваються саме таким чином. Тому, відповідаючи на ваше конкретне запитання, виходить, що я стою на місці адвоката Саакашвілі, і я оцінюю дії прокурора. Я не знаю, які були помилки. Ми можемо з вами обговорювати питання, чому Михайло Саакашвілі не прийшов, аргументуючи це устами його адвоката, що неправильно було виписано. Як воно відбувається насправді, яким чином юридичний аналіз, і треба нам з вами подивитися прокурора, який виписував, і адвоката. І тоді вони будуть вказувати ті чи інші речі. Зараз, за визначенням, в тому числі в інформаційному середовищі, вже йде звинувачення влади. Виписувана чи не виписує, правильно чи неправильно. І ми з вами обговорюємо насправді, все ж таки верхівку айсберга. Тому що, скажімо, в інших речах, які відбувалися, якби суд не відпустив Саакашвілі, сказала би Порошенка, влада, суди, все. Якщо відпустив, Порошенка не контролює суди. Ізначально, з точки зору філософії, ми вже підвертаємо і говоримо про Порошенко. Правий він чи не правий? Але ж ми не говоримо зараз про бойові дії. Скажімо так, щоб було зрозуміло, що таке політологія. Політологія – це, навіщо тоді такі курси науки, які все зводять до хто винен і як його прибрати. Політологія не говорить про Порошенко і Саакашвілі. Вона говорить про інтереси і про гравців, і про суспільну економічну ситуацію. І, скажімо так, коли ми з вами говоримо, наприклад, про Україну, нагадаю нашим глядачам, от зараз в США відбувається що? Відбувається те, що спецпрокурор Мюллер фактично викликає тих, хто брав участь на боці переможця Трампа. І демократи, і республіканці не говорять, що це демократи давлять на спецпрокурора, тому що це правова країна, тому що там є інституції. В українських умовах політики ще далі розгодують ситуацію, оскільки вони не знають, що таке політика. Насправді, наші політики не доросли до політики. Тому ми обговорюємо інформаційні складові шуми того, як вони намагаються, скажімо, показати те, що вони займаються політикою. Насправді, всі ці політики, якщо ви подивитесь на їх біографії, мало хто з них прийшов з такої політики. Вони стали бізнесменами. Бізнесменами стали, тому що вони були чиновниками. Нагадаю, що був такий класик політології, соціології Макс Вебер, він казав, що найгірший уряд – це уряд чиновників. Так от, я завжди додаю, найгірший уряд – це уряд корумпованих чиновників. В Україні протягом 27 років нашої незалежності, а до того взагалі в нас не було практично нашої державності, нами правили в кращому випадку чиновники, в гіршому переважно корупційні чиновники. Тому Михайло Саакашвілі, як людина, яка в Грузії зробила багато чого, аби зачистити цю ситуацію, а в той спосіб ми зараз не будемо обговорювати, в якій по-різному там відбувалася ситуація. Наприклад, щоб було зрозуміло, перший раз, коли він мітинг, який зібрала Бурджанадзе, проросійський політичний діяч, він його просто розігнав, тому що вони спровокували правоохоронців, на них напали, правоохоронці не витримали, розігнали. Це понизило іміджову складову на Заході, насамперед, Михайла Саакашвілі в його політичній діяльності. Йому зробили зауваження, ОБСЄ говорила про це, лідери говорили європейських західних країн, що так не можна говорити. Наступного разу він залишив такого роду мітинги, і вони маргіналізувалися. Тому в Україні ситуація зеркально протилежна. Якщо йдуться якісь провокації, ми говоримо про те, що злочинна влада б'є там людей, і тоді все наверху. А якщо уряд, влада відпускає, то вона намагається маргіналізувати і дискредитувати ці речі. Тому, що б не відбувалося, куди б не викликали з Михайла Саакашвілі, ходить він чи не ходить, він буде говорити про те, що влада винна, чи неправильно написала, чи він прийде туди, і тоді зараз
зараз просто немає такої суспільної уваги, тому що в нас свята почалися. І він знає, що там не буде багато людей. Повірте мені, коли будуть можливості багато людей зібрати, він з задоволенням буде ходити на допити, використовується як політичний майданчик для своєї політичної діяльності. Нічого дивного немає. Якщо б у влади не було б Порошенка, Саакашвілі, його треба було б вигадати. Добре, а як тоді далі будуть розвиватися події навколо Саакашвілі? Чи прийде він наступного разу на допит? Я ж кажу, він буде приходити, коли буде в нього можливість політичної підтримки. Ну, скажімо, зібрати людей, буде показувати, що, от бачите, Порошенка навіть цукерками не зібрав на Майдані, а я можу зібрати стільки-то людей. Тобто буде політична риторика. Але те, що Михайло Саакашвілі намагатиметься провокувати владу на такого роду речі для картинки, я вже сказав, чому, це однозначно. Тобто, вулична суспільна увага до вулиці – це його спосіб політичної діяльності. До речі, я хочу вам сказати, що насправді він же ж виграв політичний сезон. Дивіться, до політичного сезону, до початку засідань Верховної Ради, кожна політична сила готувалася. Юлія Володимирівна, очевидно, там мала свої заготовочки, як вона вміє, але ми говоримо про Михайла Саакашвілі. І в кого він забирає голоси? Він не забирає голоси у Порошенка, він забирає голоси, він по тилам, мовою воєнної стратегії, він ходить по тилам опозиції. Тому що всі ці речі, які йдуть плюс Михайло Саакашвілі, вони віднімаються від тих, хто хотів би також конвертувати незадоволення людей в свою політичну підтримку. Єдиним способом, який був би таким, щоб вони між собою разом об'єдналися і йшли проти Порошенка, це були б позачергові парламентські вибори. Тому позачергові парламентські вибори для них, для тих, хто вважає себе опозицією, найкращий спосіб. І вони хотіли би, ви запитуєте питання, що буде далі, вони хотіли би ситуацію розглядати, аби вийти на позачасні президентські вибори разом з позачерговими парламентськими виборами. Тоді я можу з вами домовлятися, тому що буде ваш, скажімо так, прем'єр-міністр, а я буду, припустимо, там міністром внутрішніх справ в наших з вами розкладах. А коли вибори будуть президентські, то в такому випадку кожна політична сила має свого кандидата в президенти. І в такому випадку вони всі будуть конкурувати. І в даному випадку, чим більше розпорошується такого роду структури, тим вигідніше Порошенку. Тому я хочу сказати, що насправді Михайло Саакашвілі буде намагатися діяти на вулиці. Його політичні, скажімо так, партнери, вони ж опоненти, будуть намагатися, скажімо так, його політичний рейтинг поділити між собою. Тому немає більш зацікавлених в тому, щоб, наприклад, Саакашвілі відправили, депортували за кордон або в Грузію, наприклад. Ну, немає більш зацікавлених в тому, аніж лідери політичних партій, які себе називають опозиційними партіями. Вони хотіли би його відправити і, знаєте, в таких іудіних поцілунках і в таких дружніх обіймах задушити Михайла Саакашвілі, поділивши його рейтинг. Тому я думаю, що насправді триватиме такого роду, скажімо, спосіб привертання уваги, як допити, як вуличні акції, як, скажімо так, якісь вічі, коли свята пройдуть з можливим посиленням на вулиці. Думаю, що влада намагатиметься дискредитувати і маргіналізувати цього роду рухи. Ну, а спосіб, який є у влади, думаю, що ми можемо обговорювати довго, тому що тут безліч способів. По-перше, будуть бити по оточенню, будуть затримувати тих людей, які штурмували Жовтневий палац. Я думаю, що Михайло Саакашвілі програв в тому штурмі в політичному аспекті, тому що люди не задоволені діями влади, але вони не люблять, коли проривають кордони, б'ють нацгвардійців, кидають гранати, там взривпакети. Думаю, що насправді такого роду речі, вони відбуватимуться, але не думаю, що Саакашвілі зацікавлені от в такого роду маргіналізації, щоб там були, не дай Боже, жертви. Ну, а влада буде, скажімо так, пробувати через таку тяганіну, це ж буде фейко. Якщо ми будемо кожного дня говорити про Саакашвілі під судом, люди від того втомляться і переключать цей канал. Тому думаю, що ми будемо бачити багато різних речей, які відбуватимуться у взаємодії і протидії влада versus опозиція. І останнє питання стосовно Саакашвілі. Яке взагалі політичне майбутнє в нього може бути, як ви гадаєте? Ну, дивіться, Михайло Саакашвілі не має права балотуватися на президентських виборах. Тому, коли я казав позачергові парламентські вибори, є шанс, оскільки в даному випадку, якби були позачергові парламентські вибори, то він міг би вриватися туди також з політичною силою, не будучи навіть лідером цієї сили. Ну, Михайло Саакашвілі сам знає у своїй історії політичній в Грузії, що, наприклад,
наприклад, Бензіна Іванішвілі, який виграв вибори, і передостанні, останні вибори проти націоналів зі своєю грузинською мрією, він не балотувався як президент, не балотувався як прем'єр-міністр. Він каже, що я громадянин, а насправді можна бути громадянином і тримати всю політичну ситуацію, всю масовку в себе в руках. Ну, скажімо так, коли люди голосували за Самопоміч, вони голосували за мера Садового, хоча він там не балотувався. Можна мати свою політичну силу, не будучи в її списках. Він не може бути нижчим своїх амбіцій. Тому, коли він знає, що він не буде президентом, він каже, що я можу бути прем'єр-міністром. Зрозуміло, що ця заява, вона не має жодних підстав бути втілених в цьому парламенті, ніхто не проголосує за Михайла Саакашвілі як прем'єр-міністра. Але ставити собі нижче завдання, ну там, будучи генеральним прокурором, бути або там ще кимось, він не може, враховуючи, рівень міністра, не рівень двічі президента Грузії. Тому думаю, що Михайло Саакашвілі намагатиметься таким чином побудувати структури, щоб він був першим серед всіх опозиційних лідерів. І ми з вами більше говорили про Мішу, аніж, припустимо, аніж про Юлю, або там Андрія, або тим більше Рабіновича. В даному випадку він буде маматися, але ще раз, конкуренти його мочитимуть. Його Порошенко буде мочити, я буду мочити, я в термінах, які вони використовують в парламенті, буде Ляшко, будуть і інші люди намагатимуться дискредитувати Михайла Саакашвілі, тому що вони є прямими конкурентами їх політичних сил. Дякуємо дуже за відповідь. Перейдемо до ще однієї теми. НАБУ розслідує корупційні схеми з контрактами Укроборонпрому. Про це пише журналіст Аскольд Крушельницький в статті для одного з видань. Зокрема, він посилається на звіт НАБУ за 2017 рік, у якому вказано, що в Укроборонпромі здійснювались маніпуляції на $39 мільйонів з контрактом на постачання запчастин для Антонова Ан-32 Міноборони Іраку. Йдеться про розслідування діяльності двох високопосадовців Укрспецпроекту. Це підрозділ концерну, яким займається експортом зброї. Вони співпрацювали з громадянином Індії, який переказав на рахунок компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів $6 мільйонів на постачання запчастин. Але поставки з Еміратів так і не відбулося, а натомість запчастин надали з існуючих запасів Укроборонпрому. У статті Крушельницького зазначено, що через цю компанію з Еміратів проводилися й інші фінансові операції. У відповідь на ці звинувачення речниця Укроборонпрому підкреслила, що багато зі звинувачень в корупції є частиною пропаганди в рамках гібридної війни Росії проти України. Також вона зазначила, що поліція та прокуратура проводили перевірку контракту на постачання запчастин до Іраку і порушень не виявили. Варто зауважити, що дані з матеріалу Крушельницького також опублікував «Голос Америки». У Національному антикорупційному бюро коментувати статтю Крушельницького відмовилися. І ось маємо ще інформацію, що Незалежний антикорупційний комітет з питань оборони оголосив про розірвання партнерства з Укроборонпромом, оскільки не бачить зрушень у реформуванні. І зараз же маємо на прямому зв'язку Олега Рибачука, співголова Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. Я вас вітаю. Доброго здоров'я. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, питання наступного характеру. Чим зумовлене взагалі розірвання цього партнерства? Це перше питання, далі будуть поточнення. Ну, я б сказав, що це не таке вже повне розірвання партнерства, але це ми поставили наші стосунки на паузу. Незалежний антикорупційний комітет з питань оборони був створений рік тому. Він створений за ініціативи Transparency International, яка має свою штаб-квартиру в Лондоні в секторі боротьби з корупцією в сфері питань безпеки і оборони. І вони набули великого досвіду по боротьбі з корупцією в сфері оборони, створивши подібний комітет в Афганістані, де працювали за схемою 3 представники не резиденти країни і 3 резиденти України. Перейнявши цей досвід позитивний, вони створили таку ініціативу в Україні рік тому, і я є співголовою цього комітету. До комітету з українського боку також входить ще екс-міністр з зовнішньої політики Володимир Грисько, а також головний редактор «Української правди» Севгіль. І ми почали з того, що зустрілися і провели ряд зустрічей із Міністерством оборони, з Укроборонпромом і запропонували співпрацю, запропонували свій досвід. І нам сподобалось, що
у стратегії Укроборонпрому, який часто асоціюється з величезною корупцією, було записано як задача перехід на європейські стандарти управління. І, звичайно, ми запропонували свої послуги. Але я хочу сказати, що після цього ми провели ряд зустрічей на різному рівні, на самому високому рівні і в Міністерстві економіки, і в адміністрації президента, і в Міністерстві оборони. І також остання зустріч була на дуже високому рівні, на рівні першого заступника Ради національної безпеки і оборони. Але ми зіткнулися з дуже дивною ситуацією. На кожній зустрічі нас всі переконують в тому, що вони тільки за те, щоб була створена незалежна наглядова рада Укроборонпрому, тому що у всьому світі державні корпорації працюють ефективно лише тоді, коли вони мають незалежні органи, такі як наглядові органи, як наглядова рада. Ми знаємо, що в Україні наглядова рада Укроборонпрому не сформована, і без цього органу говорити про будь-які спроби корпоратизації чи запрошення незалежного аудиту, чи виходи на європейські стандарти управління – це дивно. І на кожній зустрічі ми чули дуже щиро, там ми за, і адміністрація президента за це, і уряд за це, і управління Укроборонпрому також дуже бажає. Але ось якимось чином рік пройшов, а наглядової ради так і немає. І тому на декілька днів тому на шостому засіданні комітету було прийнято рішення про те, що ми призупинимо ці стосунки до того моменту, коли буде створена незалежна наглядова рада Укроборонпрому як абсолютна передумова для переходу цієї організації на прозорі стосунки і на рівень корпоратизації за стандартами найбільш економічно розвинутих країн. А це, скажіть, єдина причина призупинення стосунків з Укроборонпромом? Насправді це одна з, але що... Які ще? Поточніть, будь ласка. Просто вперте небажання вищого політичного керівництва, яке прямо впливає, як будемо говорити прямим текстом, це президент, його адміністрація, які впливають на питання корупційних ризиків в сфері оборони. У всьому світі найбільше корупційних ризиків, найбільша корупція відбувається у сфері державних закупівель. І ми бачимо, не раз колеги, журналісти, розслідувачі викривали схеми, коли показували, що для потреб української армії закупають. Пропав зв'язок з Олегом Рибарчуком. Сподіваюся, наші редактори з ним зв'яжуться заново, але почули його. Я нагадаю, що на прямому відеозв'язку з нами був Олег Рибарчук, співголова Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. От, пане Валерію, все, що встигли, те почули. Стосовно розірвання стосунків між Незалежним антикорупційним комітетом з питань оборони і Укроборонпромом. Вперте небажання з останніх слів, цитую пана Олега, у створенні цієї наглядової ради. От коротко, будь ласка, ваш коментар стосовно того, що цьому заважає, чому таке вперте, знову ж таки зі слів пана Олега, вперте небажання створювати ось такі ради? Тотальна корумпована система. Це головна відповідь. Сам пан Рибачук каже, що у всьому світі, він сказав, що корупція існує на рівні державних закупівель. Я можу сказати, що недавно було опубліковані в Сполучених Штатах Америки дослідження, які показували, що болти поза ціною в якихось там гелікоптерах за ціною вища, ніж золото. Ще там якісь речі. Вони так відбуваються. Просто якщо це відбувається в тих країнах, які мають інституції, незалежні наглядові ради, таке інше, і все одно є такі можливості, і уявіть собі, яка ситуація в нас була. У нас Міністерство оборони, ми вже побачили, що відбувалося 4 роки тому, коли в нас була відсутня Міністерство оборони, ми не будемо говорити про причини. Фактично до подій на Майдані Україна не мала держави. Розумієте? Ми не мали суб'єктності не тільки в ситуації міжнародних якихось там відносин, Міністерства закордонних справ, або, не знаю, табачник, який в нас сидів на освіті і писав спільні підручники з Росією, намагався писати. Ми не мали держави як такої. Тому зрозуміло, що ті люди, які є частиною старої системи, не то, що вперто не
вважаю, вони не бачать себе в новій системі. Вони будуть впиратися до останніх сил. А самі вони цього не зможуть зробити. Як барон Мюнхгаузен, за волосся цього багна вони не витащать корупційного. Тому нам треба, вибачте, зовнішні певною міру чинники. Венеціанська комісія, яка оцінює наші закони, які наші депутати ухвалюють в той чи інший спосіб, які все одно задовольняє інтереси тих, хто за ними, а не ти, як треба Україні. Нам треба Міжнародний валютний фонд, який вимагає якісь речі. Нам треба ОБСЄ. ЄС каже, що якщо ви не зробите того-то, то ви не отримаєте 1 800 000 000. Вони не хочуть давати 1 800 000 000 грошей своїх платників податків, аби насідали на офшорах і закордонних рахунках наших депутатів. Тому в даному випадку інтереси західних інституцій, які опікуються інтересами України, співпадають з інтересами громадян України, нас з вами. І те, що існує в оборонпромі, ми ж щомісяця там читаємо, там затримали бронетанковий завод директора. Недавно у нас була ситуація щодо заступника міністра оборони. Ми прекрасно розуміємо, що я не буду судити, але тим більше я не буду адвокатом для цієї системи. Ми з вами говоримо і не дивуємось тому, що насправді дивувало би дуже багатьох людей. В них є політична відповідальність, є політичні сили. Людина, яка сьогодні працює, наприклад, в Україні на державній посаді, Славомір Новак, він був міністром транспорту і водного господарства в Польщі. Він за годинних 5 тисяч євро пішов у відставку, тому що це підставляло його політичну силу. Кетрі Ешті, вона ця людина, яка була в Великобританії, пішла у відставку. У нас немає політичних сил, партій, інституцій, які б несли відповідальність. Тому тотальна корумпована система чинить шалений опір будь-яким парускам прозорості і чесності. Ми обговоримо ще цю тему. Відновили зв'язок з паном Олегом Рибачуком. Пане Олеже, як нас чуєте? Давайте перевіримо звук. Чудово, чудово. Так, давайте буквально коротко. Да? Ви от згадали про наглядову раду. Хто має бути у цій наглядовій раді? Коротко, будь ласка, ваш коментар. Ключове слово – незалежність наглядової ради. Якщо ми хочемо, щоб західний світ, а особливо країни, які готові надавати нам військову допомогу, довіряли Україні, якщо ми хочемо, щоб наші солдати мали кращу зброю, кращі стандарти, ми не можемо допускати того, що в ситуації з Укроборонпромом немає за декілька років спроможності знайти 5 незалежних кандидатів в цю наглядову раду. Нам прямим текстом сказали, що президент там хоче бачити тільки людей абсолютно лояльних. В результаті ми мали там 3 члени наглядової ради, але досить одіозний політик Сергій Пашинський, який ще через кому очолює профільний комітет з питань оборони. І що цікаво, за цілий рік, попри там 3 чи 4 звернення члену комітету нашого по боротьбі з корупцією, пан Пашинський жодного разу не наважився зустрітися з цим комітетом. Ну, це дуже красномовно. І тому особливо наші західні партнери в комітеті просто втратили терпець і сказали, що вони не хочуть використовуватися як для певного піару по готовності до співпраці. Сказали, що або ми спрацюємо ефективно, або ми чітко говоримо, що немає жодної політичної волі на рівні президента, на рівні керівництва країни створити хоча б мінімальні умови для того, щоб зменшити корупційні ризики. От, пане Олеже, ви сказали, що головне ключове слово – це незалежна рада. А чи можливо у сьогоденні, у цих реаліях, в яких ми нині перебуваємо, взагалі створення незалежної наглядової ради? Як ви гадаєте? Дуже складно. І я знаю, наприклад, що мова йде не просто там про одного там незалежного члена наглядової ради, а, наприклад, інші 4 будуть підконтрольні адміністрації президента. Ми бачимо таку ж проблему з антикорупційними органами. Ми бачимо спробу підібрати залежних аудиторів для НАБУ. Ми бачимо, що НАЗК зіткається з такою ж проблемою в Україні. Загалом це, якби мене запитали, це є найбільша перепона для створення довірливих стосунків з Заходом і, зокрема, з інвесторами. І ми маємо навчитися рано чи пізно зрозуміти, що якщо ми хочемо мати партнерські стосунки, хочемо отримати летальну зброю, хочемо співпрацювати, то ми маємо навчитися підбирати не лояльних до себе, а незалежних членів наглядових рад. Але ви праві в одному. Поки що це дуже важко уявити в українських реаліях.
Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Олег Рибачук, співголова Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони, був на прямому відеозв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії. Пане Валерію, от знову ж таки, дуже складно, за словами пана Олега, створити зараз незалежну наглядову раду. Плавно переходячи до ще однієї теми, да, то дуже складно, як виявляється, і як ми всі за цим спостерігаємо, створення взагалі якихось незалежних структур. Зокрема, йдеться про ДБР, антикорупційний суд, Верховний суд, да, тому що маємо інформацію, що, зокрема, у Верховному суді 20% суддів взагалі не є доброчесними. Ну, це знову ж таки за коментарями інформаційних агентств. От реально, наскільки реально створити незалежний, будь-то антикорупційний суд, взагалі будь-яку структуру, наглядову раду бодай, да? От, наскільки сьогодні це реально можливо і чи можливо взагалі? Ну, це питання, знаєте, я не можу говорити буквально в двох словах, тому що якщо я скажу, що це неможливо, то тоді я буду тим песимістом, який каже, що стакан наполовину пустий, треба давати його добивати. Да? Як казати, що він наполовину повний, ми на тому шляху також люди не дуже повірять. Але з іншого боку, ви ж самі майже відповіли. От Олег Рибачук сказав, що це неможливо. Ну, неможливо, тому що коли тотально корумпована система, це була така метафорична річ, коли казав про Мюнхгаузена, я просто скажу в інший спосіб. Дивіться, будь-який законопроект, будь-яке призначення на посаду тими людьми, які сьогодні в цій Верховній Раді, але ж ми її обрали, у нас немає іншої Верховної Ради, вони будуть призначені в такий спосіб, що будуть продуктом компромісів між політичними партіями і фракціями, які, сказав, є політичними департаментами тих олігархічних кланів, тому що ми обираємо за тими законами, коли повинен йде по списку. Тобто тут ми йдемо словами Гегеля в дурну безкінечність, тобто фактично кожен страхує хеджує іншого, але інших немає. З іншого боку, ви самі сказали, що 80% тих, хто був обраний до Верховного суду, до них немає питання навіть у тих структур, які є незалежними, щодо оцінки доброчесності. 20, але 80. Я можу сказати, можу нагадати вам, що в минулих скликаннях, наприклад, Конституційного суду були ті люди, які у Януковича документи ховали перших його судимості. Якийсь там Єнакіївський суд, він був у Конституційному суді. Конституційний суд при Януковичу виносив рішення прямо протилежні своєму ж рішенню. Тому ми зараз говоримо про те, що ті речі, які зараз відбуваються, вони є парусками все ж таки нової системи. В даному випадку я не є там якимось з рожевими окулярами. Я кажу про те, що насправді відбувається. Одразу система не замінюється іншою системою, тому що її просто немає. Якщо ми привеземо, як знову ми завозили грузинів, поляків, я не хочу зараз до етнічного характеру, а ми завозили. Ми не можемо, тому що ці люди, ми показали практика. Зараз багато хто говорить, навіщо ми там грузинів, навіщо ми там залежно від того. Тому західні структури знають, вони також в свій час пройшли такого роду речі. Вони хочуть мати внутрішню легітимність, аби потім не нести відповідальність за внутрішні речі. Тобто ми не можемо призначати, я би хотів, наприклад, на голову ДБР американця, я би хотів на голову НАБУ італійця, який боровся з мафією. Я хотів би на голову НАЗК не пані Корчак, а людину, яка, припустимо, мала би якісь здобутки в Іспанії або в Гватемалі, коли боролося з корупцією. Але суспільство не сприйме. Деякий час ті, кого будуть саджати, будуть казати, що їх саджають в політичний спосіб. Люди будуть думати, да, напевно, все ж таки вони мають якісь свої інтереси. Тому ці люди мають бути легітимними, яких ми обираємо. І ми іншими способами немає. Але обираючи їх, ми все ж таки обираємо таких, як Корчак, або таких, як, ну там не буду казати, 20% тих людей до Верховного суду. Тобто ці процеси об'єктивні. Незалежність, це означає незалежність. Хотів президент Порошенко, наприклад, мати антикорупційні палати, не вносячи законопроекту про антикорупційний суд. Запитував у послів, яка країна має антикорупційні суди, на що йому екс-держсекретар Керрі сказав, що на всі суди антикорупційні. Але коли Венеціанська комісія, я про це говорив, розкритикувала і розбила вщерть цей законопроект щодо створення антикорупційних палат, а ми набрали цих самих суддів. Вони входили, я антикорупційний суддя, а ми б набрали цих самих суддів. І вони б дискутували ще взагалі боротьбу з корупціями. Але з іншого боку, насправді, коли я кажу про ці поводки західних структур, вони сказали, ні, не вийде. Тому нам треба завершити питання формування антикорупційних структур. Да, таких компромісних, да, таких ялових, да, таких, які, як НАЗК перевірила протягом 1,5 року 91 декларацію. Вони навіть не
не ввели. Ми втратили 600 мільйонів підтримки ЄС. Вони не ввели автоматичну систему перевірки декларацій. А це робота 2 студентів протягом 2 тижнів. Тому що все, що ви заробили з вашою родиною протягом 10-15 років, має сьогодні з вашою електронною декларацією порівнятися. Це система. А вони цього не зробили, тому що їм треба в ручний спосіб. Цьому дам, а цьому не дам. А може, якщо він проголосує за бюджет, також дам. Тому створили в той спосіб, який могли створити. Але зрештою ситуація змінюється. І вона змінюється не тому, що, знаєте, влада хоче, або там, скажімо так, хтось нас веде, тому що цього хочуть українські громадяни. Якщо переважна більшість українських громадян хоче боротьби з корупціями, хоче боротьби з агресією і перемог на цих 2 фронтах, рано чи пізно з'являються ті люди, ті політичні сили, які конвертують цю підтримку, ці спраглі бажання українських громадян в свою політичну підтримку. Ми зараз на перехідному етапі, і це обов'язково відбудеться. Я вам дуже дякую за коментарі. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Валерій Димов, політолог, був гостем цієї години в нашій студії. За вже 15 хвилин Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, долучиться до нашого ефіру. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини Заман. Залишайтесь з нами.